который у меня ассоциируется с войной, это такой желтый, как от фонаря, когда ты едешь по дороге ночью. Типа, когда уже темно. Вот такой желтый. Ну, такой даже горчичный, может. Мы много ехали, когда выезжали из Украины. Знаете, такой цвет, когда типа едете в машине, а там фонари вот эти, они вот таким желтым цветом. Вот такой цвет. Еще мы очень много ехали. Там вообще очень прям много. Мы же переехали из Киева в Рейдинг. Когда все началось, вообще я думала, что это шутка. Потому что все это, конечно же, начало вируситься где? В ТикТоке. Поэтому все вот эти видео, типа Путин объявляет там войну, я такая, да не может быть. А потом вот это какое-то было 22-е, наверное, число. Нам проводили инструктаж, как типа идти в бомбоубежище. Это, конечно, был такой страшненький момент. И потом 24-го у меня мама будет и говорит, типа, собирай вещи, типа, война началась. Потом 4 часа утра, я не помню, вроде что-то бомбануло у нас рядом с домом. И моя мама быстро нас всех подняла, мы побежали в убежище. Это, знаете, такая, типа, как сцена из фильма, типа, это у меня в слоумо в воспоминаниях вообще, типа, как я, типа, не то, что я иду сначала, а потом мама мне кричит, типа, беги, ну, типа, беги, что ты идешь медленно. Не хочется в 14, в 13, в 12 лет попрощаться вообще с этим миром из-за дебильных каких-то людей. Так что было страшно тогда. Вот это у нас висит такая карта, как мы проехали. Начали с Киева, потом еще в Виннице, там остановились в Каменец-Подольске. Потом поехали через Румынию, остановились в Сербии. Там долго очень жили, месяца 2 мы там жили. Потом поехали в Хорватию. Не знаю, что в Словении точка, я не помню, что мы там были. Ну ладно. Потом мы поехали в Италию, потом тоже там неделю где-то жили. Потом поехали во Францию, были в Венеции, где еще. Потом остановились там в Бордо. Потом сели на щеп и приехали, приплыли в Англию. Один момент был, где я в Сербии лежу, и меня просто, знаете, настолько сводит, настолько я прям начинаю рыдать, но я рыдаю молча, чтобы никто не услышал, никто не начал меня вот это жалеть, потому что это я ненавижу. И вот этот момент какой-то был такой, типа, вот это был тот момент, когда я поняла вообще, что происходит вокруг меня, что, возможно, не увижу вообще своих друзей, своих родственников никогда больше. Поэтому вот это был какой-то момент осознания, наверное. Перший день прокинулась від того, що були взриви в Києві. Коли до вікна підбігла, побачила, що там зарево таке, що це війна. Перші думки були, що я можу зробити, що мені треба робити, щось треба робити, якось треба комусь щось допомагати, якось треба збиратися. Люди самі звозили їжу, воду, одяг. Люди самі просто почали звозити, підприємці. Звичайні люди приносили, у кого що було. Носили їжу в метро, бо люди ховалися в метро. Носили їжу по домівках, набирали, скільки можеш нести, розносили людям по домівках. Це було дуже близько і дуже гучно. Всі машини заволали, тобто діти вскочили, заплакали. Тому що це було реально гучніше, ніж будь-який фейерверк, який ти міг чути там до цього в своєму житті. До останнього ми в це не вірили і не знаю. Тобто я от дуже багато згадую, що я робила. І я розумію, що це були просто якісь хаотичні метушня по квартирі. Ти щось робиш, ти кудись збираєшся, а куди ти збираєшся? Тобто ти не розумієш, для тебе безпечніше там, вийти з дому чи сидіти вдома. Тобто ти абсолютно нічого не розумієш. Спочатку ніхто не хотів нікуди виїжджати, і перший день ми нікуди не виходили, а потім ми не змогли нікуди вийти, бо прийшли військові. Ми вже просто сиділи, не знаю. І ці обстріли, я пам'ятаю, що ми сиділи в ванні з дітьми і боялися
тобі вийти, бо у мене був якийсь панічний страх, що зараз воно от просто візьме і просто обрушиться все. І одне із цих снарядів він потрапив, щось пошкодив у енергосистемі, да, і ми залишилися без світла, без води, тобто без нічого. Але потім вони почали так обстрілювати дуже серйозно. І коли воно попало в будинок поряд, і коли на очах моїх батьків це вибухнуло, то так, ми просто сіли в машину вже і поїхали. І коли ми виїжджали, це було не дуже вдалий момент. Я не знаю, чому так вийшло, але не вдало. Тому що всі оці обгорілі трупи, танки, бла-бла-бла, все це бачили мої діти, все це бачили ми. Я дуже шкодую, що я не вивезла їх раніше, тоді, коли ще можна було виїхати і не бачити це все. Что такое война для меня? Война для меня это то, что разделило мою жизнь на две части. До это вот Киев, там, до 24 февраля 2022. Вот это все. А потом уже после вот сейчас, что происходит. Сколько уже? Почти 2 года. Нет, с детства, я вообще мутно очень детство помню. И это, кстати, началось, типа, как война началась. Почему-то все детство у меня забылось, оно сейчас постепенно вот так приходит. Короче, у меня была такая розовая кровать, у меня был большой шкаф. На самом деле я не помню, я вообще, вот, ко мне иногда приходят эпизодами, там, у меня были на стенах там нарисованные всякие эти... у меня был там из Squid Game, у меня была такая там радуга, ну, короче, я сама рисовала, у меня там были всякие граффити, постеров было куча. И у меня было 2 полки, типа, Гарри Поттер Dedicated, поэтому иногда хочется туда вернуться. Потому что это не то, что я оставляю свою комнату, я оставляю, знаете, много вещей, которые очень памятные для меня, возможно. Так что так, всякие, знаете, там, я не знаю, детские личные дневники, там, какие-нибудь фотки, какие-то книжки очень любимые, какие-то куклы любимые, не знаю, детство, какая-то одежда, может, любимая. Вот этот переход из детства в подростковое, то, что есть сейчас, я думаю, он происходит именно вот сейчас, вот, параллельно с вот этим событием, которое не очень, наверное, подходит под весь этот период. Но это не выбор, но в какой-то момент все повзрослели немножко быстрее, чем надо было. Вот так вот. Це було дуже страшно, бо я не розуміла, куди я їду. У мене не було ніякого плану, цілі. Я розуміла, що я просто от їду. Для мене це було дуже challenging, тому що за кермо я сіла буквально за пару місяців до початку війни. Як ми доїхали до Варни, я вам чесно скажу. Це була якась магія. Бо так от розумієш, думаю, Боже, їдеш, не знаєш дороги, ніч, нічого не видно, сніг отак от валить. Досвіду водіння, а ще тим паче у таких от екстремальних умовах, і тим паче кішка, у мене не було переноски. Ну, доїхали. То ми забрали її з вулиці ще в Харкові, тобто на рік, на початок повномасштабної війни. Тобто їй був всього рік. Вона не відходила від нас, скажімо так. Тобто вона ховалася під драбиною разом з нами. І потім у машині. Але вона сиділа у мене на моєму сидінні водійському і керувала. Тобто нікуди не давалась. Жила своїм звичайним життям, народилась в Сибіру, вчилась в Сибіру, потім переїхала на Кубань, бо вийшла заміж за чоловіка, який в Краснодарському краї, там, в тому містечку, де мої батьки жили. Я завжди знала, що я українка від своїх батьків. Це було, якби природне, іншого не було ніколи. Приїжджала в відрядження в Київ. Київ мене вразив на все життя. І в мене десь там заклалась мрія. Було б непогано, якби я колись переїхала до Києва, щоб я жила в Києві. От не дарма кажуть, ви мрійте, все буде. Все сталося. Через деякий час я опинилася в Києві, жила в Києві.
Ну, у мене було таке враження, що я тут завжди жила. Все мені підходить, кухня підходить, мова підходить, люди такі яскраві, такі дотепні, такі різноманітні. Я вперто не хотіла їхати, ніяк не хотіла виїжджати з України, але донечка про це подбала, знайшла мені спонсорів в Англії. Ну, по-перше, для того, щоб комусь допомагати, треба себе підтримувати. Я приїхала дуже виснажена, втомлена, тому дуже дякую своїм спонсорам. Вони всі умови мені зробили, щоб я могла просто спати і їсти, їсти і спати. Тому просто нічого не робити я не можу. Це не моє. Я не можу. Я все життя працювала на 2-3 роботах. Все життя. Я вирішила робити, пішла робити, знайшла таких же ж людей, яким не байдуже. І ми шиємо для військових спальники, ноші, шиємо чехли для різних, скажімо так, військових потреб. Це у нас буде жилет, це буде задня частина, спинка, як то кажуть. Бо ці жилети дуже важкі, холодні. Хлопці жаліються, що в них важко і холодно. Тому от ми в'яжемо такі штуки, які можна буде вдіти під той самий бронежилет, буде тепліше і буде не так терти, не так холодно буде. Окрім в'язання, ще ми шиємо носилки, ноші так звані, в яких переносять поранених. Шиємо ми їх там всі разом, збираємось біля церкви. А потім забираємо додому і обрізаємо все, що зайве там було. От, все, що ми там шили. Пакуємо це все. У кого що окремо назбиралося. Складаємо і відправляємо в посилки до волонтерів, які в Україні. Вони там все це приймають і відвозять по дитячих будинках, везуть на фронт. Я вообще жила в мысли, что в Англии все друг друга любят, все очень добрые. Конечно же, это не так. Везде есть всякие вонючки, знаете. И когда я только приехала сюда и пошла в английскую школу первый раз, вот там у нас в деревне, где мы жили тогда, то когда я только первый раз пришла, во-первых, я была первой украинкой в той школе и вообще в той деревне, то есть там было вообще, 0,5 человеков украинских на всю деревню. Потом мы приехали, получается, я пошла в школу, и я себя вообще реально чувствовала цирковым животным. Просто некоторые люди подходят, а у вас были бомбы рядом с домом? Алло, нахера такое спрашивать? Я похожа на ментально стабильного человека, мне кажется, нельзя было меня такое на тот момент спрашивать. Меня это не то, что задело, но видно, насколько некоторые люди могут быть невоспитанными. И знаете, в тот момент, наверное, разбилась вся моя картинка Британии. Я чуть не заплакала, понимаете? Опять-таки, вы понимаете, я никогда не плачу. И это было ужасно. Тобто ми були в Болгарії, а це, виходить, була десь там кінець березня, виходить. Тобто, мені здається, що брат мені надіслав це посилання на цю програму. І якщо я не помиляюся, програма стартувала, мені здається, 18 березня, а вже 22 березня я оформила ці заявки. Оформила тільки на себе і на дівчат, а мої хости мають тільки one bedroom flat, тобто вони змогли прийняти тільки мене і дівчат. Для мене, напевно, важливіше за все, що воно буде безпечне і щоб воно було просто звичайне дитинство. Знаєш, от просто звичайне. Я розумію, що для мене увесь цей шлях
він не є і не буде легше далі. Але я готова його проходити, щоб у них було звичайне життя. І спочатку мої батьки сказали, ні, ми нікуди не поїдемо, куди ми поїдемо, де Англія і так далі. Але для мене це було абсолютно, ну як це? Ну куди я поїду сама з дівчатами, а де вони будуть і що? Ну, тобто це було якось так. І я продовжувала їх готувати до думки, що я нікуди без них не поїду. І тобто я почала шукати спонсора їм так само у Лондоні на Фейсбуці. Але якось, не знаю, там зірки склалися, і нам дуже пощастило. Коли ми прибули на паромі, у мене не було ніяких відчуттів, окрім дикого такого страху, як їздити з вашим лівостороннім чи яким рухом. Абсолютно. Для мене це було найстрашніше. Я пам'ятаю, що я вчепилася отак от у той своє кермо, тому що наші спонсори, вони чекали не у Дуврі, а трохи там подалі на заправці, щось таке. Тобто мені потрібно було пройти увесь цей шлях. І оце моє відчуття. Ти знаєш, тобто, коли ми просто прибули, це був страх, як керувати автомобілем. І все. Думаю, що це не те слово «скучаю». Сумую дуже. Кожен день. Немає дня, щоб ми не згадували. Немає дня, щоб ми прожили, не дивлячись новини. Ми живемо там. Це окрема тема. Я б просто вклонилась би цим людям, які нас прийняли. Цій країні, яка нас прийняла, українцям. Я б просто впала б на коліна, плакала б і дякувала. Дякувала, дякувала і дякувала. Тому що те, що для нас зробили англійці, це не можна ніякими словами передати. Всі люди, з ким би ми тут не стикалися в Англії, всі нам допомагають, всі, яких навіть ми не знаємо. Як тільки кажеш, що з України, обов'язково тобі скажуть щось приємне, тобі чимось допоможуть. Вибачте мені мої сльози. Что я никогда не скажу британцу, что они слишком добрые, что мне не надо 10-ю чашку чая предлагать, что я наелась печенья, знаете, типа, я попрошу, понимаете, если что, я попрошу. Я не знаю, как это объяснить. А сейчас, куда я хожу, там очень все добрые, очень хорошая комьюнити, и мне все очень нравится. И там очень большое внимание к предметам, которые мне очень нравятся, к искусству, к музыке, очень все это, вот, типа, более вложено много времени и эфорта туда, что мне очень нравится. И тут я чувствую, что в этой школе могу реально там вот распространить там свои интересы, смогу их развить. Хочу пойти в арт-дизайн, и, наверное, пока еще нет какой-то идеи, которую я хочу продвигать. Потому что я просто хожу в школу, там, не знаю, живу. У нас был проект, он назывался Decay. Надо было типа разными материалами там нарисовать эту дверь. Это было в прошлом году, конечно, но до сих пор где-то хранится. Что учительница сказала: найдите какой-то decaying object on school. И такая, окей, тут невероятная дверь. Но она была еще в лучшем состоянии в прошлом году. Сегодня, в этом году она уже вообще грустная. Я очень часто об этом думаю, очень часто сижу на уроке и такая, типа, так, у меня там следующая химия, у кого-то там еще 3 часа в бомбоубежище. Понятно. Спасибо. Типа, это такое чувство, которое за мной идет очень часто. С британцами вот только недавно мы начали дружить. Не то, что дружить, а общаться. Типа, они начали звать меня за свой стол на ланч, вы понимаете вообще? Это же событие. Но с украинцами всегда легко. Знаете, в Британии, как если кто-то вообще говорит на украинском, то это все, то это уже твой братик, твой друг, и неважно, есть ли у вас интересы общие или нет. Нас всех связывает одно. Почему мы здесь? Це був страх. Спочатку мені дуже хотілося просто поїхати надалі від усього цього. І я хочу сказати, що цей страх, він все одно нікуди не дівся. Це зараз не такий, як сказати, животний страх всередині тебе, так? Але ти втратив відчуття безпеки і стабільності 24 лютого 2022 року. І більш того, я не знайшла спокою ще наразі, зараз, на сьогодні. Я абсолютно всередині себе не відчуваю
повної безпеки. Я не відчуваю впевненості ні в сьогодні, ні в завтра. І я просто далі щось роблю. Куди б ти, як би там не скінчилася війна, не війна, я ніколи не повернуся додому. Так? Я не зайду в свою квартиру, я не сяду на свій диван, я не поп'ю з своєї чашки. Тобто ти все одно, навіть якщо я повернусь в Україну, навіть якщо я повернусь в Харків, я не повернуся додому. І це відчуття, воно дуже болюче, і воно таке виснажливо болюче. Україна – це дім, і все. І це, мені здається, сказано все. Але можу чи я повернутися в цей дім? Ні. Ну, треба вижити. Треба вижити, повернутися і відроджувати свою Україну. Треба виживати. В мене є донька, є онуки. Це моя родина. Колись ми повернемось. Справа в тому, що українці завжди перемагали. Завжди. От поверніться до історії. Так чи інакше, все рівно Україна перемагала в різні часи. Цей час не виключення. Можливо, це буде пізніше, не так, як нам хотілося б, щоб це було швидко. Але це все рівно буде. Бо ті люди, які загинули, ті хлопці, ті дівчата, стільки народу полягло. Заради чого? Заради того, щоб Україна була Україною. І вона буде Україною. Украина — это место, где я выросла и где я развивалась, где я находила вот эти... Знаете, наступала на все свои первые грабли, там, пошла в школу, там, я не знаю, там, первый раз влюбилась вообще. Вот это все. Ну, это очень важное для меня абсолютно место, которое всегда в моем сердечке, поэтому... Я все еще тот же человек, та же Ариана Тадаён, как бы... все еще имею похожие интересы, там, любимых певцов, знаете, любимые песни. Все еще имею то, но сейчас я живу в другой стране, в основном общаюсь на другом языке и вижу мир другими глазами. Я расту как человек и как, возраст, как бы. И, конечно же, меняю свои взгляды на жизнь. Все меняется, все вокруг меняется. Понимаете, вот это все вокруг теперь другое, чем оно было тогда. Эта комната намного меньше, чем моя в Киеве, типа в раза в 2 где-то. И тут я не могу уже рисовать на стенах и всякие там, я не знаю, менять обои, как мне заманется. Но, типа, хоть постерами или какими-то там, что-то я, типа, на стены вешу, что-то помогает хоть как-то донести, выразить. Знаете, дом — это такое слово, наверное... Я считаю, что я найду свой дом, когда, знаете, найду себе партнера, там, куплю вот дом мечты, знаете, и вот тогда я буду называть это домом. Конечно, сейчас дом там, где моя семья. Благодаря войне я поняла, что, наверное, ничего не будет мне ближе, как моя семья. Никто другой мне не поможет. Только они будут всегда рядом, типа, только они смогут тебя всегда поддержать. Я вмію лікувати людей. Я вмію вчити людей, лікувати людей. Це те, що я вмію найкраще, це те, що я хочу робити, розумієш? Я керую спільнотою українських лікарів, які опинилися на території Великої Британії. Тому, будучи разом, я вважаю, що це підтримувало і продовжує підтримувати нас. Тобто у нас є історії успіху, є історії невдач, бо люди там не складають іспит по декілька разів поспіль. Да? І це важливо знати, що ти все одно не сам. Що все ж такі ж люди, такі ж мами з дітьми, да? І так далі. Тобто ми все робимо для того, щоб стати лікарями знову. Це дуже багато документів. У цьому зошиті я пам'ятаю, що я просто брала і кожного дня писала лист, тобто writing part. Тобто це треба було там написати виписку хворого або там referral letter до якогось спеціаліста. І я просто кожного дня брала і писала листи. Брала і писала. Закінчувала один блокнот, починала інший, брала і писала. Зранку я беру Марію, ми їдемо в автобусі в школу, я у телефоні сиджу, вчу якісь фрази, або ще щось, особливо коли це був просто англійська. Довожу її сиджу на роботі, попрацювала до 3:00,
потім біжу забирати її зі школи, приходжу додому і все, я в комп'ютері. Я в комп'ютері досить довго. І я знаю, що я поклала так багато зусиль, тобто працювати, мати дітей і просто, знаєш, от до ранку, щодня, до нудоти. Ти вчиш англійську, ти вчиш медицину на англійській, ти вчиш психіатрію, яка в тебе була 20 років назад в університеті. Тобто ти ж повинен вивчити всю медицину, скласти всю, незважаючи на спеціальність, яка в тебе є. Все. І просто до нудоти. Якщо я не здам, я знаю, що я зламаюся. Чесно. Я знаю, що це неправильно зі всіх там психологічних точок зору, і що це просто іспит. Але для мене це не іспит, розумієш? І я знаю, що заважає. Воно заважає, оця невпевненість, бо я ж не знаю, що буде завтра. Я тобі чесно скажу, я не знаю, що буде завтра. А якщо я не склала оцей останній іспит, я дійсно, мені здається, я хочу видихнути і трохи відпочити. Я зараз вас попрошу, от зараз є можливість, така, просто якби перед вами стояли ті люди, які вас прийняли, англійці. Що ви їм сказали? Ми потім перекладемо. І я вас всіх запрошую, дуже прошу приїхати до мене. Все останнє життя я буду робити так, щоб вам віддячити за те, що ви для нас тут зробили. Я дуже хочу вас пригостити нашою українською їжею. Я знаю, як ви любите мій борщ. Я хочу, щоб ви приїхали і спробували той борщ, який я зварю вдома, з наших овочів, але вдома. І щоб ви сіли в мене за стіл. Я вас пригостила нашою чаркою. Я вже навчила вас казати «будьмо», щоб ви дружно сказали мені «будьмо». Hello. Oh, hello, I can't see you. Can you not? No, I can hear you, but I can't see you. Я вийшла після іспиту, чесно кажучи, я навіть розплакалася. Це був мій день народження, так сталося. І я не можу сказати, що це був один із найщасливіших днів мого життя, скажімо так. Тобто це дуже великий медж, якщо я реально його склала. І склала я досить непогано, м'яко кажучи. Тобто із 16 станцій я пройшла 13. Мені здається, я не знаю, як це сказати, але надлюдських зусиль, ми так, мені здається, кажемо українською мовою. Але, тобто, що залежить від мене, тобто я підтвердила всі знання, все, що вони від мене хотіли. Тепер це просто такий red tape, дуже багато бюрократичних перепонів, але воно вже не буде залежати від мене, розумієш? Тобто, отакий тягар з душі, він, мабуть, спаде, коли я трохи вийду з шокового стану. Якось так.